Радсадівська середня загальноосвітня школа. Технічно до опалювального сезону тут готові. Держимо в такому стані, в робочому, тільки щоб газ і будемо топити. Головне, щоб дали газ і все. Директорка Новобогданівської школи Ірина Якубенко розповідає, технічну підготовку до опалювального сезону починають у травні. Жінка додає, поки в школі достатньо тепло. Вони нам повідомили всім, що яка ситуація склалася взагалі в Україні, яка сьогодні вартість ціни газу, яка вартість була закладена. І тому сьогодні ми чекаємо на торги. І дуже б хотілося, щоб це швидко відбулося, тому що хотілося, щоб дітки навчалися в теплі. У нас взагалі школа дуже тепла, якщо у нас газове опалення, то дуже-дуже тепло і зручно. У Радсадівській територіальній громаді з 13 бюджетних закладів у 3 альтернативне опалення – вугільне та електроопалення. Інші до подачі тепла технічно готові. Розпочаті процедурні аукціони для закупівлі газу, але поки що стартували ми по 24 гривні. Ми знаємо, що підписаний меморандум 30 числа, в якому вказана ціна 16,40, але закінчуються зараз торги, і після закінчення торгів це надасть нам можливість укладати прямі договори з НАК «Нафтогазом» по 16,40. Юрій Піньковий говорить, цього року грошей у бюджеті Радсадівської громади достатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон. Наступного ж року планують переводити бюджетні заклади на альтернативні види опалення. Підвищується ціна на газ, підвищується ціна і на всі інші наші розходники, які пов'язані з опалювальним сезоном. Це і вугілля, це і дрова, це і пілети. Тому наскільки це буде вигідніше, не знаю. Але впевнений на 100%, що ми відійдемо від от таких от глобальних проблем щодо вартості і підключення. 30 вересня представники Кабінету міністрів, Офісу президента, Нафтогазу, Асоціації міст України та Конгресу місцевих і регіональних влад підписали меморандум про врегулювання проблемних питань у галузі постачання тепла і гарячої води в опалювальному періоді 2021-2022 років. Його мета – не допустити підвищення тарифів. По блоку теплопостачальних підприємств буде діяти ціна на рівні 7,42 за 1000 кубічних метрів до кінця опалювального сезону. І що теж важливо і впливає на місцеві бюджети, це досягнення така зважена, прозважений рівень ціни для потреб бюджетних організацій на рівні 16,4 гривні за кубічний метр теж протягом опалювального періоду та і на весь 2022 рік. Меморандумом задекларовані принципи підтримки місцевих бюджетів у вигляді компенсацій. Збільшується дохідна частина за рахунок плюс 4% податку на доходи з фізичних осіб. Якщо ми раніше надходило 60%, зараз буде 64%, плюс акциз по паливу 13,44. Це дозволить трохи збільшити доходну частину місцевих бюджетів і збалансувати от саме належні видатки на оплату енергетичних ресурсів. 13 жовтня обласна комісія СТЕП та ЕНЕС визначила відсутність постачання природного газу бюджетним установам надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це рішення спростить процедуру проведення договорів, заключення договорів на поставку газу, тобто дає можливості вийти на переговорну процедуру. Всім бюджетним установам газ постачатиме товариство з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Трейдінг». Вартість буде фіксованою до кінця 2022 року. «Нафтогаз» буде постачати газ для бюджетних установ за ціною, яка становить 13,7 гривень без ПДВ, без транспортування. Ця ціна, зауважу, є в рази нижчою, ніж поточна спотова ціна. Якраз за рахунок того, що ми змогли запропонувати ринкову ціну фіксовану на наступні 15 місяців, ми змогли забезпечити так, що зараз бюджетні установи будуть платити набагато менше. Всі розпорядники коштів повинні укласти типові договори із товариством з обмеженою відповідальністю газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг». Після цього почнеться опалювальний сезон у бюджетних установах. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.